Наш пріоритет – це дати роботу і зберегти ці кадри, наш потенціал. 54 працівника сфери фізичної культури та спорту Мелітопольської міської ради є зрадниками. Це була така також частинка російської пропаганди, що спорт поза політикою, культура поза політикою, журналістика поза політикою і так далі, тому подібне, завдяки спорту також здобуваються і деякі, скажімо так, реванші на спортивній арені за деякі навіть військові поразки і політичні поразки. Я відпочиваю або на війні від роботи, або на роботі від війни. У мене по закону України взагалі є бронювання. У мене є відстрочка від служби. Це мій свідомий просто, не знаю, вибір. Зараз ми знаходимося у боксерському залі управління фізичної культури та спорту Мелітопольської міської ради. Поруч зі мною Валерій Газаєв, керівник управління. Пане Валерію, я вас вітаю. Добрий день. Ви вже рік як керівник управління. Які здобутки, про які надбання можемо сьогодні говорити? Нашим завданням у 2023 році було просто відновити ті природні і робочі процеси, які були у нас в Мелітополі, але, звичайно ж, спираючись на ту ситуацію, в якій ми опинилися тут, в Запоріжжі. По-перше, що ми не в своєму місті. У нас нема матеріальної бази, тої, яка була у нас в Мелітополі. Треба було домовлятися про спортивні зали, про спортивні майданчики, повернути тренерів, які виїхали, роз'їхались по всій Україні, по всьому світу, і залучити їх до роботи, інших спеціалістів з апарату управління. На це пішло достатньо багато часу. Але зараз вже все працює, у нас працює 6 секцій з видів спорту. У нас наші мелітопольські спортсмени, які, більшість з яких живе, звичайно, в Запоріжжі, але і в інших містах України, вже їздять на змагання, представляють повноцінно Мелітополь, як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені. І з тої ситуації можу сказати, що ми маємо на сьогодні, а вона достатньо складна, ми стараємось витискати максимум. Що налагодили? Бо сьогодні ми бачили, наприклад, що діють секції з боксу, секції з тенісу і, власне, стретчинг. І це, я так розумію, ще не все. Так, ми починали з абсолютного нуля. У нас не було ні цієї тренувальної бази, у нас дуже-дуже багато процесів, які треба було відновлювати. Спочатку запрацювала секція футболу. Вона вже працює більше року. Два тренери наших мелітопольських. У нас в пріоритеті спеціалісти саме ВПО. Не тільки із Мелітополя, Мелітопольського району, будь-які ВПО зі всієї території України. Наш пріоритет – це дати роботу і зберегти ці кадри, наш потенціал. Для того, щоб коли ми повернемося додому, ці люди вже понакатані продовжували працювати. Не починали працювати, а продовжували працювати. Тому ми запрошуємо в першу чергу спеціалістів саме ВПО. Після того ми відкрили секцію боксу з початку цього року. Наш тренер – це наш герой війни, двічі нагороджений Золотим Хрестом головнокомандуючого Валерія Залужного Дмитро Іванович Стоєв. Він після того, як демобілізувався, запропонував я відразу йому роботу тренером. До цього він в Мелітополі багато років працював, у нього був свій приватний клуб. І я йому запропонував роботу головного тренера Мелітопольської міської ради з боксу, він погодився, я дуже радий цьому. Зараз у нас два тренери працюють. І секція вже налічує 64 людини різного віку. І є вже перші здобутки як на обласному, так і на всеукраїнському рівні. Перші медалі, дуже великий потенціал. Після того ми запустили секцію стретчингу для жінок. Спеціаліст також з Мелітополя. І в цій секції на постійній основі займається близько 20 жінок. Дуже задоволені, і їм подобається, і тренер викладається, ми також задоволені. І вже останньою ми запустили секцію настільного тенісу. Приміщення, на жаль, поки що невеличке, але тим паче на постійній основі займаються два рази на день, десь близько, коли як, ну, зараз влітку трошки менше, а в учбовий час займаються близько 8 спортсменів два рази на день. Також у нас діють секції шахів і шашок, і секція дартсу, але вона знаходиться в Києві, в нашому центрі саме тут. Його я показав, так, Саніна.
Рік я працював у розвідці сил спецоперації і рік у управлінні розвідки. Направлення ми добробатами були, працювали, коли виходили з Мелітополя, Запорізький напрямок, потім Донецьк, Яски, Ясіновата, потім знову Запоріжжя, і потім вже я, коли перевівся, 2 місяці на Запорізькому напрямку, і вже переїхали потім на Херсон, Херсонські острови. Більше, виконували працю морпігів, хоча призвикли повзати на пузі, а довелось плавати. Це сама важка робота була на воді. Дуже важка, дуже серйозна така відповідальна. Сіл закрити, віж? Права рука на височок накрила. Встаєш. Знову коліно став, скрутився здесь. Вот. Накаточок підняв вище, закрився. Нанес удар. Б'єш акцентовано жорстко. Так, здесь. Власне, відвідати будь-яку із цих секцій можуть безоплатно, як дорослі, так і діти? Абсолютно всі заняття у нас безоплатні, і заняття проходять, займатися можуть абсолютно всі вимушено переміщені особи, хто має таку довідку, незалежно, це Мелітополь, Мелітопольський район чи інші регіони України. До нас ходять люди із Луганської області, із Донецької області, із Херсонської області. Тобто абсолютно для всіх вимушено переміщених осіб заняття безкоштовні. Діти об'єднуються. У дітей є загальна проблема. Вони не вдома. Я знаю навіть дітей, котрі займаються, що дитина там з 55 кілограм скинула до 32. Це хлопчик займається. Зараз він почав психологічно відновлюватися. До нас можуть приходити дітки, всі бажаючі з 1 класу до 11. А також є група дорослих після занять з дітей, і ще й працюємо з дорослими. Можуть приходити і дорослі. Ми зареєструвалися, прийшли, спробували, сина влаштувала, і так ходимо, займаємося. Секція боксу, сину дуже подобається. Йому 6 років, мріє до 30 років займатися боксом. Я побачила оголошення у нашому хабі і записалася, і привела. Йому сподобалося, тому ми ходимо. Він вперше йшов взагалі займатися спортом. Звичайно, це було щось нове, хвилююче. Спочатку він не розумів, що це буде, що це навантаження, що це треба постійно ходити, постійно займатися, але потрішку втягнувся, йому подобається так. Ми виїхали через Васильівку, коли ще пускали. Це було літо, серпень 22-го року. Стояли в черзі, ночували на заправці, виїхали я і сім'я мого хлопця. Я ходила на танці також, це було прямо в центрі. А потім, коли я побачила, що буде щось стретчинг, функціональне тренування, я одразу з мамою свого хлопця, ми одразу заповнили анкети, прийшли на перше заняття, боялася, що буде дуже багато людей. Було багато людей, але великий зал, круте устаткування. Я думаю, що це дуже класно для наших людей зараз. Соціалізація грає роль. Також просто треба виплеснути іноді кудись емоції. Це також класно. І просто розряджає, змінюючи обстановку. Це дуже класно. Ніби, знаєте, як ковток свого минулого, тому що зараз дуже сильно все змінилося. І коли з людьми знаходиш спільну тему, яку ні з ким не можеш знайти, це прям так дуже ностальгія, така гріє серденько, дуже класно. 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ти почуваєш. Скільки, скажімо так, якщо в порівнянні з Мелітополем, як все там працювало, діяло, і вже тут, коли все налагодили, скільки людей, наприклад, втратили? Тут мається на увазі і тренерська база, і самі відвідувачі. Що стосується персоналу, то в 10 разів зараз він менший, рівно в 10 разів. В Мелітополі це було близько 160 людей, працювали у сфері фізичної культури та спорту. Це дві спортивні школи наші, стадіон, льодова арена, басейн.
близько 160. Зараз в Запоріжжі працює 16 співробітників. Є ще, які працюють в Києві, два співробітники, секцію дарця ведуть, шахів, шашок. Загалом це виходить 18. Ми будемо долучати до активної роботи наших спеціалістів, тренерів, які зараз знаходяться на простої. Будемо відновлювати їхню активну тренерську діяльність, але на все це потрібен час і ресурс. Одне з таких болючих запитань, так, але воно є, це чи є з числа тренерів, персоналу, хто працював, наприклад, в Мелітополі, хто лишився, але з числа зрадників. Не з тих причин лишилися, що вимушені, захотіли лишитися, не йдуть на співпрацю або йдуть вимушено, а саме от зрадники, чи є такі? Цифри, скажу чесно, сумні. Мені, як спортсмену, як капітану національної збірної України, заслуженому майстру спорту, заслуженому тренеру України, мені боляче досі розуміти, і це важко, як люди, які колись буквально за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, до окупації нашого Мелітополя, стояли на міжнародних п'єдесталах, співали гімн України, тримали руку на серці, і потім вони просто за 3 рублі зрадили свою батьківщину. Це важко. Але цифри ці сумні. 54 працівника сфери фізичної культури та спорту Мелітопольської міської ради є зрадниками. Це і тренери, і співробітники спортшкіл, інших комунальних установ наших, які відносились до сфери фізичної культури та спорту, а також спортсмени не нижче рівня майстра спорту. Це вже встановлені. Ведеться робота по тому, щоб їх позбути спортивних звань. Ми працюємо разом з Міністерством молоді та спорту в цьому напрямку. На жаль, є бюрократичні деякі моменти, не все так швидко, але тим паче вже 17 колаборантів від спорту позбули спортивних звань майстрів спорту міжнародного класу і заслужених тренерів України. Як ви ставитесь до такого вислову, скільки можемо його почути, побачити в соціальних мережах, що спорт поза політикою чи спорт поза війною? Якщо ти не займаєшся політикою, то рано чи пізно вона займеться тобою. Ми все це відчули на собі. Саме через те, що український народ не приділяв цьому достатньої уваги, і це була така також частинка російської пропаганди, що спорт поза політикою, культура поза політикою, журналістика поза політикою і так далі, тому подібне. Саме через це ми маємо ті проблеми на сьогодні, які маємо. Якби ми не були всі разом поза політикою до цих сумних подій для нашої країни і для нас всіх, то, можливо, вони б і не сталися. Це факт. Тому абсолютно це не відповідає реальності, цей вислів. Все є в політиці. І спорт в політиці, і культура в політиці. Тому що, коли виступає спортсмен, наприклад, де він піднімає прапор, звучить гімн, це популяризація країни, це абсолютно вся країна і весь світ слідкує за цими спортсменами, радіє їхнім успіхам. І це є також політика. Тому спорт, він повністю пронизаний політикою, і завдяки спорту також здобуваються і деякі, скажімо так, реванші на спортивній арені за деякі навіть військові поразки і політичні поразки. І весь світ за цим спостерігає, він не може бути поза політикою. Тому це не відповідає ця фраза дійсності. Ви є представником місцевого самоврядування саме однієї з тимчасово окупованих територій. Як щодо вислову, оскільки також його можна почути, так, що нащо представники місцевого самоврядування тимчасово окупованих територій продовжують працювати або організовують хаби, наприклад, продовжують свою діяльність, або органи місцевого самоврядування цих територій продовжують свою діяльність, наприклад, зокрема в Запоріжжі або на інших територіях, які підконтрольні Україні, оскільки в тимчасово окупованій території працювати неможливо, то нащо тут продовжувати? Хто буде звертатися, або на що платити зарплатню і тому подібне. Що ви думаєте щодо цього? Абсолютно всі послуги, в тому числі юридичні, медичні, різноманітні види продуктових наборів, гігієнічних наборів і там відпочинку наших дітей в таборах влітку. Все це, всім цим займаються органи місцевого самоврядування, саме міських рад, селищних рад, районних рад з тимчасово окупованих територій, які зараз, наприклад, якщо ми говоримо за нашу Мелітопольську міську раду або районну раду, яка знаходиться в місті Запоріжжя і працює в Запоріжжі. Після того, як ми повернемося додому, ми збираємося відразу відновлювати наше рідне місто, ми збираємось
його з самого початку відчистити, звичайно, від рашистського лайна і повноцінно починати працювати, щоб потім не було у нас якоїсь великої дірки, і ми б шукали кадри, там, запрошували людей звідкись, втративши свій потенціал своїх людей. Це головна причина. Частіше за все люди виїжджали просто з однією сумкою якихось особистих речей, з документами, з дітьми і, може, домашні тварини. І все. Зараз ці люди по 2,5 роки вже живуть у родичів, в гуртожитках, в зйомних квартирах, на що витрачають величезні гроші, більшість своєї зарплатні, наприклад. Але вони тримаються. І якщо зараз цих людей також полишити послуг, які надають органи місцевого самоврядування, якщо їх полишити спілкування, тому що коли є у нас центр, наприклад, наша міська рада, яка базується в центрі допомоги населенню саме тут. Спілкування, зарплатні, послуги, що у цих людей залишиться? Навіщо вони тоді? Ну, це можна тільки назвати як кидок просто-напросто. Цього ні в якому разі не можна допустити. Чаще. Оп. Якщо я воював 2 роки, так, ну, ми там жили, дивилось таке, то тут орендоване житло, воно якось давить, морально навіть. Ти отримуєш зарплатню, ти там 70% зарплатні свою віддаєш за оренду житла. Це дуже важко, ти розумієш, ти не можеш нічого навіть відкласти, там нічого не можеш зробити, щоб навіть повезти ту же дитину свою. Там десь в лагер відправити або там з'їздити на море, наприклад. Ну, ти не можеш собі цього дозволити. Начебто і працюєш, і там, ну, підробляєш ще. Ну, не можеш, тому що оренда житла забирає всі кошти. Два, назад, три. Раз, два, три. Заходимо, раз, два. І назад, виходиш, три. Ви активно викладаєте в соціальних мережах про свої поїздки. Куди ці поїздки, до яких населених пунктів і що саме, яку допомогу надаєте? Наш фонд «Підтримка Мелітополя» пропрацював в Мелітополі 315 днів. Це, наскільки мені відомо, найбільший срок серед всіх українських фондів благодійних, які працювали на тимчасово окупованих територіях після початку повномасштабного вторгнення. Для мене досі залишається загадкою, чому так довго нам дозволили працювати. Я не знаю, хоча 11-го ще квітня, після півтора місяці окупації Мелітополя, я виїхав в Запоріжжя, і я ніколи не приховував свою, скажімо так, ярко виражену громадянську позицію патріотичну. І всі знали, що я керівник цього фонду. Поки дорога не закрилась після трагедії бомбардування колони, яка виїжджала в напрямку Мелітополя 29 вересня 22-го року, ми дуже багато передавали за допомогою водіїв, які евакували людей звідти. Туди ми передавали гуманітарної допомоги. Нам вдалося видати за 315 днів в Мелітополі 70 тисяч продуктових наборів. Це можна сказати, що кожна друга родина Мелітополя отримала продуктовий набор. Ми видали більше 300 тисяч підгузок, більше 10 тонн дитячого харчування. Крім того, наші водії нашого фонду, вони ж волонтери, везли туди гуманітарну допомогу, назад евакуювали людей. І ми бралися за самі, скажімо, такі випадки, від яких відмовлялися інші перевізники. Саме приватні перевізники. Ми бралися за людей похилого віку 80+ років. У нас були люди з обмеженими фізичними можливостями на інвалідних візках, люди після важких операцій, діти-аутисти. Тобто самі важкі випадки, від яких інші відмовлялися, ми бралися за них і евакуювали цих людей. Вдалося евакуювати більше 300 осіб. Потім, після того, як ФСБ Росії закрила наш фонд, в Мелітополі. Ми ще деякий час працювали там і підпільно.
Вже у нас не було свого приміщення, у нас забрали абсолютно все, забрали ключі від приміщення, і ми ще близько 2 місяців розвозили людям похилого віку, одиноким людям похилого віку, а також людям з обмеженою фізичною можливостями, які самі не можуть собі щось купити, або родичі їх виїхали. У нас був такий список критичний, і ми розвозили ще близько 2 місяців їм продуктові набори регулярно додому. А після того треба було якось перегруповуватись, і вже почали ми здійснювати поїздки на Херсонщину. На даний час 45 рейсів у нас було в Херсонську і Миколаївську область, де окуповані села. На регулярній основі знаходимо продуктові набори або купуємо, формуємо, знаходимо гроші на пальне і от постійно возимо, вже 45 рейсів було. Дуже багато гуманітарної допомоги від друзів і партнерів змогли передати після підриву Каховської ГЕС. Також там допомагали і тваринам, більше 3 тонн корму для тварин також видали. Тобто активно працювали, але останнім часом, звичайно, рівень гуманітарної допомоги взагалі знизився. Це ні для кого не секрет. І вже надходження і фінансові збори набагато важче збирати і все. І ми вже потрохи перекваліфікувалися також на допомогу підрозділам Української добровольчої армії. З квітня цього року я також пішов на фронт добровольцем і зараз допомагаємо виключно продуктовими наборами в Херсонській, Миколаївській області, в деокуповані села, такі глухі села, де люди найбільше цього потребують. В деяких цих сел навіть привозна вода, навіть нема своєї води. Да. І також от моєму підрозділу «Сліпа лють» Української добровольчої армії. Пане Валерію, і ви щойно згадали, так, що вже з цього року ви входите до Української добровольчої армії, так, «Сліпа лють». Чим займаєтесь, як для себе прийняли це рішення? Я скажу відверто, у мене була шалена мотивація, я дуже хотів приєднатися до війська з самого початку, коли в квітні 22-го року виїхав в Запоріжжя, вирвався з окупації. Але на той час треба було стиснути зуби, займатися тим, що у мене виходить. Пропрацювавши майже рік активно волонтером, після того у мене був новий виклик. Це управління фізичної культури та спорту. Я в спорті, в змагальному, як спортсмен вже 21 рік, як тренер вже 15 років. Маю відповідні регалії, звання, і як капітан національної збірної, звичайно, у мене залишались і обов'язки перед національною збірною. Це виїзди на командні чемпіонати світу, на командні чемпіонати Європи, інші міжнародні заходи, де також не треба забувати, що однією з місій не тільки вигравати медалі нашої, але й працювати в плані того, щоб російські спортсмени не поверталися в наш вид спорту. Це також робота, якій треба приділяти значну увагу, тому що наше суспільство, коли бачить, що десь в якийсь вид спорту повертаються російські спортсмени під нейтральним прапором або під своїм навіть уже прапором, вони починають завжди дуже негативно це сприймати, і це нормально. Але для того, щоб цього не сталося, українські делегації з видів спорту повинні бути дуже активними, навіть більше активними, ніж раніше, на міжнародній арені. Повинні спортсмени їздити, перемагати там. Функціонери повинні і судити змагання, і бути в керівному складі міжнародних федерацій. Це така систематична робота, яку треба робити кожен місяць, кожен день, і бути активним на міжнародній арені. Я, як капітан національної збірної, також маю такі повноваження і приділяю з самого початку і по сьогоднішній день цьому як спортсмен, і як функціонер, і як рефері міжнародної категорії велику увагу. Чому вибрав саме добровольчу армію? Тому що, не буду цього приховувати, у мене є вільний час для роботи і для виконання тих функцій волонтерських, керівника управління, капітана національної збірної, представника національної федерації, які на мене покладені. У нас система ротацій. Постійно не треба перебувати на фронті. У нас є місії, які ми виконуємо з іншими силовими структурами нашої країни, такими як ГУР, такими як ЗСУ, окремі бригади. І коли ротація проходить, 3 тижні приблизно вона триває, активно ми працюємо ці 3 тижні, а потім у нас є вільний час для того, щоб присвятити або відпочинку,
або відновленню нашого бойового потенціалу, або роботі. У мене, на жаль, відпочивати не виходить. Я відпочиваю або на війні від роботи, або на роботі від війни. І тому ось так, от такому графіку перебуваю, але мені дуже подобається, я вмотивований. У нас українська добровольча армія, вона назва каже сама за себе. Всі добровольці, всі вмотивовані. І коли я знаходжуся там зі своїми побратимами, вік яких від 19 до 65 років в нашому підрозділі, це дуже сильно мене мотивує. І різні люди, різні історії. І, знаєте, напевно, настільки різноманітна публіка у нас, що ми б в звичайному житті, якби не війна, ми ніколи взагалі за одним столом би не сиділи. Настільки різні люди. Але там вони поєднані однією ідеєю, і це дуже цікаво. Коли знаходишся серед них і спілкуєшся з цим хлопцем, який там втік з дому, батькам нічого не сказав, пішов добровольцем 19 років, або людям вже такого похилого віку 65, я заряджаюсь від них енергією, і це допомагає мені потім тут в цивільному житті для роботи, для нових якихось викликів і здобутків. Ви зазначаєте, є місії, так? Є ротації, є місії. Місії, де виконуєте, про ті, які можна говорити? Запорізький напрямок, Донецький, Харківський. На якому напрямку і що вже було у вас, оскільки ви попередні без бойового досвіду? Так, ну, я хочу зазначити ще, що у мене по закону України взагалі є бронювання. У мене є відстрочка від служби. Це мій свідомий, просто, не знаю, вибір і все. Дуже різноманітні місії. Саме зараз ми працюємо на всіх напрямках. Минула ротація у мене пройшла на Харківському напрямку. Ми приїхали за 7 днів до контрнаступу росіян. Ми готувалися до нього, займалися дальньою аеророзвідкою. Потім під'їхала наша артилерія, ми їм передавали дані, і вже наші артилеристи зустрічали так, як треба. В перервах між ротаціями постійно наше командування кудись відправляє нас на навчання разом з ЗСУ і з іншими силовими підрозділами. Ми постійно навчаємось. Тобто, коли у нас не ми відпочиваємо від війни, то ми навчаємось в цей час. Я простий боєць, такий, як всі. Я виконую накази, які ставить командування перед нами, командир. Тому у мене було дві ротації. Це аеророзвідка дальньої дії. Ми працювали на двох безпілотниках, таких як «Валькірія» українського виробництва і «Бомбер». «Валькірія» – це виключно розвідка, «Бомбер» – це такий літачок великий, який скидує на ворога цікаві штучки, які його нищать. Тобто опанував частково саме от ці два безпілотники, ну а зараз от уже у мене ротація на артилерію, і будемо в іншому амплуа вже працювати. Мелітополь – це Україна, пи***й! Гармата! Здохнемося. Маскуємось. Відпрацювали, їдемо відпочивати. Пане Валерію, і, власне, третя, скажімо, така велика складова вашого життя – це те, що ви діючий спортсмен. Попри все, ви продовжуєте і тренуватися, і представляти Україну на різноманітних змаганнях. Якщо говорити вже за 2024 рік, знаю, що здобутки були і в минулому році, але якщо брати від початку цього, якими здобутками можете похизуватися, і, власне, ви нещодавно тільки повернулися зі змагань? Так, перші 7 місяців після початку повномасштабного вторгнення я взагалі не тренувався і не виступав на змаганнях. Я вважав, що на той час були справи більш важливіші. Я віддавався волонтерству повністю, 24/7. Ми щось робили, або коли не робили, думали, як це зробити. Але потім потихеньку почав повертатися. Було дуже важко. Але повернувся, і от з жовтня 2022 року по сьогоднішній день, це от менше 2 років, у мене вже було 30 змагань. Більшість з них – це міжнародні. Десь близько 20 змагань були за кордоном. В цьому році у мене вже було 5 змагань. Почав я з перемоги на чемпіонаті України, став 8-разовим вже чемпіоном України. Після того були змагання в Грузії. Перший етап Кубка Європи, я його також виграв. Золото у вас, так? Золото, так. Далі був в Вірменії чемпіонат Європи з окремих дисциплін, я його також виграв. Після того на командному чемпіонаті світу, це головний старт
сезону взагалі, на який ми готуємося, і там розігрується титул найсильнішої нації планети – World Strongest Nation. 4 рази я, як капітан національної збірної України, підіймав кубок переможця на цих змаганнях. Для нас щасливими є нечотні роки. 17-й, 19-й, 21-й, 23-й ми перемагали всі ці роки. В чотних роках щось нам трошки не вистачає. Ми 2 роки здобували срібні нагороди, це в 18-му році і в 22-му. І от в цьому році, в напруженні боротьби, ми взяли бронзові нагороди. Після того у мене був ще один міжнародний турнір в Грузії, я його виграв також. І в Фінляндії, гран-при Фінляндії також виграв. Тобто, ну, в принципі, в цьому році все складається більш ніж добре. Є 4 перших місця, 1 третя. Власне, що для вас було нового в цьому році? Можливо, були якісь командні види спорту, скажімо так, підвиди, так? Що для вас стало новинкою? Був один турнір в Німеччині, де були нові вправи. І там було трішки важкувато, я вперше їх робив, не дивлячись на те, що у мене в кар'єрі вже 230 змагань, і це 21-й змагальний сезон в моїй кар'єрі. Тобто, тим паче, інколи організатори приносять якісь сюрпризи, і продовжуєш навчатися, і хочеться побільше практики для того, щоб конкурувати з молодими спортсменами. Бо інколи вже буває трошки важкувато. Брак часу, накопичені травми. Не завжди вистачає мотивації також, тому що, як би там не було, не дивлячись на ту відповідальність, яка на той досвід, що є змагальний, як у спортсмена, звичайно, розумієш, що зараз є речі, які більш важливі, ніж змагання і виступи навіть на міжнародній арені. І це буває трошки, із-за того буває трошки проблеми з мотивацією спортивною. Бувають такі форс-мажори, як у нас зараз з останньою поїздкою в Фінляндію. Ми приїхали в аеропорт Варшаву, наш рейс затримали, переносили його на декілька годин, здвигали 4 рази. Як потім виявилося, в повітряному просторі, про це нам не сказали, в повітряному просторі Варшави були помічені російські безпілотники. І із-за цього наш рейс просто відмінили. І у нас постав вибір або повертатися додому ні з чим, або їхати на авто. Тому що білети на ранковий рейс були занадто дорогі, у нас навіть грошей би на це не вистачило. І от ми, проїхавши від Запоріжжя до Варшави на авто, ми ще поїхали із Варшави через всі прибалтійські країни, прямо в Фінляндію на змагання, плюс ще 1200 кілометрів. І у нас вийшла загальна дорога, з Києва ми їхали на машині, у нас загальна дорога вийшла 2250 кілометрів в одну сторону. Після того ми ще там виступили на змаганнях, вдало, виграли. І назад повернулися тим же маршрутом. Бувають от такі форс-мажори, вони сил також не додають, але якось впорались. Ланку для себе якийсь наступний етап ставите? Чогось хочете досягнути? Скажу відверто, я в спорті досягнув всього, чого хотів. Абсолютно всього. Головною моєю метою були звання заслужений майстер спорту, заслужений тренер України. Я 5-разовий чемпіон Європи, 4-разовий чемпіон світу, 8-разовий чемпіон України. Вигравав гран-при 5 країн і дуже багато міжнародних турнірів. У мене 30 перемог на міжнародних змаганнях і ще 30 подіумів, це 2-3 місце. Загалом 60 подіумів тільки на міжнародних змаганнях. Всеукраїнські я не рахую. Тому як такової якихось нових цілей чи горизонтів немає, я просто розумію, що зараз, в принципі, дуже важливі наші виступи, і особливо на таких турнірах, як найсильніша нація планети, найсильніша нація Європи. Це дуже важливо в плані пропаганди, в плані нагадування спортивному світу про Україну з позитивної точки зору, тому що ми знаємо, що наш ворог веде дуже активну пропаганду, щоб Україну виставити в негативному світі, світлі в світі. В це вливаються мільярди доларів, і якщо у нас десь виходить якось в позитивному плані на це вплинути, цим треба займатися. Пане Валерію, і, власне, на завершення,
Як це зараз, під час повномасштабної війни, з вашими обов'язками, з тими викликами, які перед вами стоять, з тим, що ви вже стали і захисником України, так, доєдналися до Української добровольчої армії, підіймати прапор України на будь-яких спортивних змаганнях? Скажу відверто, зараз це по-іншому вже виглядає. Не так, як було до повномасштабної війни, до окупації нашого міста, рідного Мелітополя. Емоції зовсім інші. Коли це вдається перемагати, звучить гімн України, і ти тримаєш руку на серці, співаєш гімн, прапор підіймається. Ще, як правило, ведучий щось коментує, каже добрі слова на рахунок України, українських спортсменів. Це такі моменти, під час яких починаєш пишатися і своєю роботою, і своєю країною. Yeah.